Ми заплатили надто велику ціну за відсутність політичної волі серед країн-членів НАТО у 2008 році заявити на весь світ про те, що Україна і Грузія отримують план член щодо, дій щодо членства в НАТО. Ціна цьому анексована територія Грузії. Ціна цьому анексований Крим. Ціна цьому втрачений тимчасово Донецьк і Луганськ. Ціна цьому військові злочини, в тому числі в Сірії. На силу треба завжди відповідати силою. Це єдиний формат, який розуміють диктаторські режими. І тому, коли ми кажемо про НАТО, то я вважаю, що наші партнери по НАТО повинні подумати над новим форматом співробітництва. Я би його назвав НАТО плюс. Не бійтеся постачати оборонювальну зброю для України. Не бійтесь Росії. Ми захищаємо ваші кордони. Наші вояки зі зброєю в руках захищають безпеку Європи. На моє переконання, формат НАТО плюс повинен передбачати, що Збройні сили тих країн, які входять в цей формат, є повністю interoperable, Це взаємопов'язані. І взаємоефективні разом з країнами-членами НАТО. Ми повинні повністю відповідати всім стандартам Збройних сил країн-членів НАТО. Я розумію, що зараз немає політичної волі швидко прийняти Україну в альянс, але повинна бути політична воля, щоб збройні сили країн-членів НАТО і Збройні Сили України були на одному рівні підготовки, говорили однією мовою і оборонялись однією зброєю.